19 березня у клубі аеропорту своє 95-річчя відзначив учасник Другої світової війни, заслужений пілот Радянського Союзу, почесний працівник авіаційного транспорту України Олексій Миколайович Захаревич. Привітати ювіляра завітали рідні, колеги, друзі та представники міської влади. За людяність вашу, за добро, за розум, за турботу, за довгорічну нелегку роботу. Олексій Захаревич закохався в небо ще 85 років тому, коли уперше побачив літак. До сьогоднішнього дня найщасливішим часом у своєму житті він вважає години перебування у небі. Загальний стаж роботи почесного старішини авіації становить 72 роки, 39 з яких він провів у небі. За своє нелегке життя Олексію Захаревичу вдалося опанувати численні професії. Він був авіатехніком, бортмеханіком, пілотом, пілотом-інструктором, командиром повітряних суден та командиром ескадрилії. І найприємнішим для трудівника героя є те, що його рідні також пов'язали своє життя з авіацією. Сьогодні Олексій Захаревич є прикладом для наслідування новому поколінню. Адже, незважаючи на свій вік, він досі є бажаним працівником для багатьох підприємств. Телеканал «Бориспіль» пишається героєм і бажає Олексію Миколайовичу міцного здоров'я і ще багатьох років, присвячених українській авіації. Євген Трофімов, Ігор Романенко, новини.